Без головного люстратора вже 3 місяці. Мін'юст знову шукає директора департаменту люстрації. Чому на попередньому конкурсі не обрали переможця та хто бере участь у ньому зараз, розкаже Олена Близнякова. Друга спроба. У Міністерстві юстиції знову почали шукати директора департаменту з питань люстрації. Минулого разу питання були до компетенції конкурсантів, тож обрати когось комісія не змогла, пояснює директор департаменту персоналу Наталія Сова. Повторний конкурс був пов'язаний оголошення його зв'язку з тим, що минулого разу не було визначено жодного кандидата по результатам голосування членами конкурсної комісії. Мало тільки знання законодавства, оцінюються ще і особисті якості кандидатів, наскільки дійсно людина зріла, скажімо, до цієї посади, наскільки вона професійна, наскільки вона спроможна. На цьому етапі на посаду головного люстратора України претендують 12-ро. Серед них є й ті, хто вже пробувався минулого разу. Це помічник нардепа Назар Яремчук та Олександра Чіковані, яка працює в департаменті люстрації головним спеціалістом. Конкурсна комісія не повідомила причини свого рішення, чому жодного кандидата не було обрано, в тому числі і причини, чому вони не обрали і мене. Другий раз я подала, тому що склалася така ситуація, нема директора. Дуже багато часу нема директора, департамент працює. Фактично, частину повноважень, частину роботи директора департаменту я наразі виконую. Сьогодні тестування на знання законодавства. Всі учасники отримали логіни та паролі для входу в систему. Для кожного індивідуальний тест із 40 питань. На виконання є 40 хвилин. Із прохідним балом його завершує ще один помічник нардепа Данило Юрченко. Вопроси такі неоднозначні і... С учетом того, что на сегодняшний день законодательное поле достаточно сложное принимается, тот же закон про госслужбу, ранее он 91 года имел порядка 36 статей, сейчас он уже порядка 86. И он как бы нагроможден лишними как бы, уточнениями, и, соответственно, и вопросы были сложные. Нескладным называет тестування Антон Овчаренко. Зараз він працює головним спеціалістом в одному з управлінь Генеральної прокуратури. Я працював в департаменті реформ в Генеральній прокуратурі України. Я, як працівник, надавав свої пропозиції, своє бачення з приводу того, як проводити люстрацію, тому що я вважаю, що вона, ну, принаймні, в органах прокуратури проведена не в повному обсязі. Обиратимуть знову прозоро та неупереджено, каже колишня очільниця цього департаменту. Конкурс для того і є, він є незалежним, для того, щоб можна було всіх кандидатів неупереджено переглянути і вибрати безпосередньо того, хто найкраще себе проявить. На тих, хто пройшов перший етап, далі очікує розв'язання ситуативних завдань та співбесіда. А от чи буде ця спроба обрати директора департаменту з питань люстрації вдалою, поки що в комісії не знають. Нагадаю, департамент з питань люстрації Мін'юсту без керівника з листопада минулого року. Олена Близнякова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.